Тож до нашої студії завітала художниця Інна Савенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Розказуй, що ми сьогодні будемо з тобою робити. Сьогодні ми будемо розписувати з вами скляні чашки. Угу. Мені подобається дуже ця техніка тим, що її можна робити навіть з дітьми. Але з дітьми я б радила робити це фарбами, які йдуть на водній основі, тому що також є ще фарби на сольвентній основі, це лакова. Вони трошечки мають запах, не такі корисні, якби для діток краще оці. Для дорослого майстер-класу ми обираємо сольвентну фарбу, для дитячого на водній основі. І мені вже цікаво, як ми будемо розпочинати цю красу, тому що, боже, які совуньки. Ви тільки подивіться, які совенята, люди добрі. Розкажи нам, що нам потрібно взагалі для створення такої ось краси. Найперше нам треба обрати, яку картинку ми будемо наносити на нашу чашку. Тобто у нас є трафарет. У нас є трафарет. Якщо ми гарно малюємо, ми можемо самі собі намалювати цю картинку, якщо ми малюємо. Якщо не такі, дуже, як Савіцька, беруть трафарет. Беремо трафарет, можемо його просто роздрукувати з інтернету. Другий у нас крок – це ми трафарет цей закріплюємо на нашу чашечку з-під низу. Можна звичайний скотч для цього використовувати. Тобто все дуже просто. Все дуже просто, так. І потім ми проводимо обезжирення поверхні, щоб наша фарба дуже рівненько, гарно лягла. Це можна зробити або спеціальними обезжирювателями, або, в принципі, підійде також спирт з аптеки. Ми його обезжируємо і тоді дивимося, щоб уже наші ручки не торкалися цієї поверхні. Наступний крок – ми беремо такі ось контури. Вони продаються в спеціалізованих магазинах. І цими контурами ми наносимо уже сам малюнок по трафарету на чашечку. Такий дуже об'ємний має. Так, ці контури досить випуклі, їх треба потім запекти у духовці, щоб вони... Так, щоб як вони правильно запікати? Тому що скло поміщати у гаряче середовище досить ризиковано. Це, майже мабуть, необхідно бути спеціальне скло. Ні, це не спеціальне скло, це сама звичайна чашка, яку можна купити в будь-якому магазині з посудом, але там температура всього лише повинна бути там 160 градусів і всього лише 10 хвилин, тобто вони такі гаряченькі стають, але за нічого. Заодно і просто реалізуються, так? Заодно і так. І ось коли ми вже нанесли контур, тоді ми починаємо працювати фарбами. Я зараз цей процес покажу. І трошечки паралельно розкажу про фарби. Отже, я вже казала, що фарби можуть бути на сольвентній основі або на водній основі. А є різниця між цими фарбами? Є різниця. Найголовніша різниця, я вважаю, в тому, що на сольвентній основі їх не потрібно потім запікати. А от на водній основі обов'язково потрібно ще так, потім запікати. Так, тому що вони будуть стиратися. Ті фарби, які на сольвентній основі, гарно ще в кінці покрити потім спеціальним лаком. А ось за стійкістю, яка із фарб більш стійка? В принципі, однаково стійкі, тільки ці чашечки не можна потім мити у посудомийній машині. Ручками можна мити, ну і, звісно, не треба сильно велике навантаження. Тобто, якщо там є у нас губки із таким абразивом, так, то теж не треба. Тобто, якщо нам потрібно закріпити малюночок наш, то ми його запікаємо. Ну, тобто, якщо стосується водяних, так? Так, якщо стосується водяних, то ми обов'язково, після того, як ми весь малюночок виконали, ми його запікаємо. Якщо ж ми працюємо фарбами на сольвентній основі, то ми запікаємо тільки контур, а потім уже по запеченому контуру. І все, і воно вже не стреться. І воно вже не стреться, воно вже буде вас радувати. Дуже гарно такі чашечки виглядають, коли на них сонячні промені падають. Бачиш, бачиш, Інно? Дуже гарні сонячні промені на моїй сові. На твоїй сові, дай на мені також подивитися, я хочу розглядіти. Якщо ви цю чашечку поставите на сонці, на якусь поверхню, то ви на цій поверхні побачите дуже гарні малюнки, які будуть відображатися. Тому ця чашечка добра сова, бачиш? А це що, зла? Це така здорова. Це маленька. Це маленька? Це така, як я. Ся яскрава, як жартиця. Ну, це теж, я тобі скажу, яскрава. Я ж б хотіла дуже зосередити увагу на тому, що ми наносимо на чашечки, так? Сьогодні ми робимо з вами таку от сніжиночку. Чому саме сніжинку? Тому що ви знаєте, що структурована вода, вона, та водичка, яка замерзає, вона
такими кристаликами замерзає. І от коли водичка у нас гарна, то кристалики ці рівненькі у формі шестикутної сніжиночки. Угу. І от така сніжинка, вона дуже гарно впливає саме на ту рідину, яка буде в цій чашечці знаходитись. Якщо, ви, да, якщо ви з дітками малюєте, також дивіться, яких вони там героїв мультиків будуть собі малювати, щоб вони також були позитивні, пояснюйте це діткам. А ось чи не є шкідливою ось така взагалі чашка з цими фарбами? Взагалі не є шкідливою. По-перше, ми коли п'ємо, ми не торкаємося оцієї фарби, а вже ну, ніякі токсичні там речовини вона не випромінює. Угу. Дівчатка, я бачу, що у вас вже досить добре виходить. І в мене питання. Зараз яку фарбу ми використовуємо? На водній основі чи сольвентній? Я розумію, і ту, і ту. Зараз ми використовуємо на сольвентній основі. Для чого я взяла? Тому що у нас ефір, нам потрібно, щоб вона швиденько дуже застигла. А та, яка на водній основі, вона набагато довше вистигає. До речі, тут є ще один секрет. Коли ви наносите фарбу на палітру, не виливайте завжди багато і не працюйте з відкритими баночками, тому що вона у вас просто засохне. І дуже недовго прослужить. Тобто ви трошечки собі нанесли, вона швиденько-швиденько. Так, ми тут Інночко зробили красу справжню. Зимову, до речі. Так, ми зробили такий експрес-розпис, але який нас буде радувати вже дуже довго. У мене такі чашки є вдома, я ними користуюся щодня. Інночка, скільки необхідно часу, щоб ця фарба дійсно застигла і можна було вже її поставити десь у декор власної кухні? Краще добу. Добу вона висихає так. І вже стає дійсно. Боже, яка краса. Не наче коштовний камінечко, малахітова шкатулка. Ось таку красу може зробити, в принципі, кожен своїми руками. Навіть ось так. Дітки. Навіть дітки можуть зробити, а ми нагадуємо, що попереду День закоханих, День Святого Валентина, і як чоловіки, так і жінки мають нагоду повторити такий майстер-клас, можливо, навіть зробити портрет свого кохання на чашці. Фотографію підставили, ми вже знаємо лайфхак від нашої майстрині, і малюємо, малюємо, малюємо. Ми дякуємо нашій художниці за те, що дійсно навчила нас, як створити такий чудовий декор.